Цьогоріч у нашій області зафіксували один випадок захворювання на ботулізм. Інфекція може призвести до летальних наслідків. Збудники ботулізму містяться у будь-яких продуктах, які не пройшли достатньої термічної обробки або неналежно зберігалися. За статистикою, найбільшу загрозу ховають у собі гриби, в'ялена риба і м'ясо, яке консервували в домашніх умовах. Симптоми ботулізму – нудота, блювання та м'язова слабкість. Найбільш характерний – сильно виражена сухість у роті. Лікарі радять у якості профілактики дотримуватися правил гігієни, підтримувати чистоту під час готування їжі та застерігають від вживання в'яленої риби, грибів та консервів невідомого походження. За найменшої підозри на ботулізм – пити сорбенти і якнайшвидше звертатися до лікарів. Ваше сознание и ваше понятие, что любые пищевые продукты, которые бомбажны, которые куплены на стихийных рынках, которые изготовлены в кустарных условиях, могут повлечь за собой это заболевание. Поэтому на первых этапах, еще до того, как вы были госпитализированы, конечно, лучше использовать промывание желудочно-кишечного тракта, использование любых сорбентов, то есть активированный уголь, сорбикс, для того, чтобы нейтрализовать количество токсина, который находится уже в организме. Для того, чтобы чем меньше его всасывается в кровь, тем легче будет протекать заболевание.